Так, ну я представляю цього тата, це Олексій Долгих, я думаю, його всі вже знають, голова громадської організації «Миколаївський обласний рух підтримки осіб з інвалідністю». Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ну, багато ми з вами, що в перерві говорили, що будемо говорити про проекти, це все добре, але в першу чергу ви тут тато. І розкажіть, будь ласка, декілька слів про ваших доньок. От, спочатку ми вас як тата попитаємо, так, а потім вже як активіста, як голову про всі ваші проекти. Ну, доньки зараз вдома, ще не снідали, чекають, так, чекають, дивляться ефір. Справа в тому, що літній період – це період, коли вони мають відпочити, тому багато зусиль направлено на те, щоб діти змогли відпочити влітку, якісь отримати нові навички, володіння роліками, скейтами, велосипедами і побільше побувати на природі, ознайомитись. Нещодавно ми десь в п'ятницю були в Мар'їній Рощі, в запрошеному таборі 61-го заводу, і там купалися, там дуже гарне місто, тому виїжджали туди. Покажемо згодом. Тобто дуже гарно провели свій час. Так, так. Взагалі, як це воно, от, виховувати тата двох доньок? Знаєте, завжди татусі, вони що? От я мрію про сина, а у вас дві принцеси, дві доньки. Ну це ж необхідність, розумієте. Це так склалося просто по життю, що дитина, одна моя дитина має діагноз ДЦП, вона не ходить самостійно, не пересувається. Тому, відповідно, з часом вона доросліше, вона важкіше, стає більш не дуже такою рухливою, як була малечою. Тому, відповідно, з'явилася потреба бути поруч з нею. Ми з жінкою помінялися місцями, вона пішла працювати, пішла. А я, оскільки я працював в МНС, пішов просто на пенсію за вислугу років і зараз займаюся дітками. Ну і був багатий досвід реабілітації дитини з ДЦП, тому я просто не міг залишити в собі його, а намагаюся передавати батькам, щоб вони знали, як це зробити. Так, от я вас знаю не один же рік, ми з вами знайомі, я спостерігаю, у вас завжди щось нове, ви завжди активний, ви завжди щось вигадуєте, тому що ви такий не один, розумієте? Але ви той, хто надихає інших щось робити. От нещодавно з Запоріжжя повернулися, зараз ще нові проекти, тому що літо, ви казали про відпочинок. От декілька слів, поділіться з нами, надихніть. Ну, все ж таки, основне – це поштовх, який був після підписання меморандуму з Мариною Порошенко, яка очолює фонд Порошенка, щодо розвитку інклюзивної освіти в місті Миколаєві та області. До цього часу Миколаївська область була на останньому місці по цих питаннях. І ми сподіваємося, що меморандум, який був підписаний 17 травня, також наша поїздка і знайомство безпосередньо в місті Запоріжжя з Мариною Порошенко, її поштовх в битті батьківських організацій, громадськості батьківської, дозволить нам все ж таки нормально розбудувати процес інклюзії в місті та області. Ну і останні заяви, вони вселяють оптимізм, це заступнику губернатора пана Шевченка, що в нас відкриваються інклюзивні центри, в нас же все створюється, надається допомога діткам. Звісно, хотілося б більше спілкування з громадськістю, тому що влада чомусь вважає, що вона все знає, все розуміє, ну і таким чином. Щоб дослухалися. Ну, все так. Одно інклюзивна освіта наш більше вже розвинута стала, так? Уже стільки років, вже щось змінюється. Я думаю, що це є поштовх часу, і, звісно, те, що тим займається дружина президента, воно змушує розвивати і розуміти, що без цього вже освіта не відбудеться. Тому є посили нова українська школа, інклюзивна освіта, розвиток універсального дизайну закладів освіти. Ну і минулий рік ми над цим працювали, наші дітки міста Миколаєва з інвалідністю відвідали позашкільні заклади освіти, брали участь в різних виставах, в різних перформансах, в різних виставках художніх робіт. Тому дітки з інвалідністю починають виходити за межі своїх квартир, своїх осель і спілкуватися на рівних з дітками, з іншими дітками. Зараз триває зміна в таборі «Дельфін», наступна буде остання зміна. Там буде вже 10 дітей з інвалідністю, які вчаться в загальноосвітніх школах і відвідують, і можуть з однолітками відпочити. Хотіла спитати стосовно літнього відпочинку, бо школи школами, там все наче вже прилаштували. Як влітку якось налаштувати відпочинок дитині, от, щоб вона не сиділа постійно вдома, окрім табору, моря, от, можливо, щось у місті, як планується? Ну, якщо брати здорову дитину, звичайно, це значно простіше, ніж дитина, яка має інвалідність, тому що потрібно лікування. Так, але в даному випадку... Потрібно постійне лікування, і це все ж таки жорсткий режим, і ти повинен пам'ятати, що реабілітаційні центри не працюють, а з дитиною потрібно працювати. Тому що їх хвилює, розумієш? Основним все ж таки є реабілітаційна складова, і всі
батьки, яких дітки, наприклад, вчаться в школах або відвідують заняття, намагаються літо використовувати саме для реабілітації. Тому все ж таки елемент оздоровлення присутній, але більше упор іде на реабілітацію і заняття дома, і відповідно там на природі, де можна позайматися. Ну і звісно, якщо ми говоримо про ДЦП, дітки повинні більше ходити, розвиватися, більше рухових активностей проявляти. Ви активний, тато, і доньки ви ж теж активні, тому що от щойно буквально бачили фото. Якщо ще будуть, ми обов'язково їх прокоментуємо. І все ж таки, знову я хочу до вас, як до тата, повернутися з проектами. Розібралися. От ваші, я бачила багато фото, дуже активні ваші дівчата. Отакі найлюбовніші захоплення для них. Ось що ж їм подобається все ж таки більше, а щось менше. Ви знаєте, ми минулого року, ну більше ніж минулого року, запустили. В нас почали реалізовуватися три проекти, такі як на базі фізкультурно-оздоровчого колективу «Вікторія». У нас є секція йоги, в нас був проект реабілітаційного плавання, і в нас був відкритий при Академії дитячої творчості танцювальний колектив або танцювальні майстер-класи, групи, і був керівник, який займався з дітками. Зараз на літо все це трошки затихло, але діти, Поліна, якщо говорити про Поліну, то вона, звісно, бажає танцювати, хоче на візку, але танцювати. Але секцію відвідали діти, які мають вади затримка розвитку, різні інші вади, тобто вони танцювали. Звісно, секція плавання, тому що це дуже актуально. Діти заспокоюються, діти отримують реабілітаційний ефект. І, на жаль, знаєте, місто, наше місто Миколаїв, таке місто без суднобудівних заводів і без басейнів. Тобто цей водолей, який знаходиться, водолій, який знаходиться дуже далеко, до нього дуже важко добратися і не все так просто. А ось ці трудові резерви і зоря, на жаль, не дають змоги нам постійно займатися. А дітям це було потрібно. Близько 10 дітей з різними нозологіями відвідували басейн, і це було для них дуже, дуже класно. І взимку, і восени, і зараз весною. Тобто, ну, нам все одно є до чого ще йти, до чого. Ну, от хочеться спитати, ви як тато, да? Я думаю, дівчата, от особливо танці, от таке от щось Найзаботливіший тато. Так, найтурботливіший. От розкажіть трошки, от як ви сприймаєте цю тематику дівчачі, бо я думаю, вони діляться із вами якимись своїми думками. От як татуся можливо сприймати? Ви знаєте, все ж таки військове минуле вдається взнаки. Знаєте, все ж таки той розпорядочок, який повинен бути, режим, ти розумієш, режим, да, що день не повинен проходити просто так. Він повинен проходити з користю. Продуктивно, оперативно. Так, звісно, вони чекають маму з роботи, вони чекають, щоб поділитися і сказати їй щось таке, що вони не можуть сказати батькові. Ну, а все ж таки в нас більше товариські такі відносини, і вони вже звикли до того, що я такий вимогливий, прискіпливий, папа поруч, да. Ну, і все ж таки я заохочую ініціативу. Якщо ти хочеш погуляти, позайматися чим-то, будь ласка, бери, виходь і займайся своїми друзями, або витаскуй Поліною мене, і теж йдемо на стадіон, і там займаємося. Клас, це зараз гарна порада була для всіх батьків. Так, тільки зранку. Зранку до 10, бо там вже потім дуже спокійно. Ну, або ввечері, правильно? Так, або ввечері. Що, так. Ми вас відпускаємо годувати сніданком дівчат. Ми вам дякуємо, що ви завітали. Активний, позитивний, енергійний. Привіт дівчатам обов'язково передавайте. Я переконую, що вони зараз дивляться. Нагадай, хто у нас був цього ранку. Так, я нагадую, до нас завітав Олексій Долгий, голова громадської організації «Миколаївський обласний рух підтримки осіб з інвалідністю». І просто тато, приклад для всіх, от, щоб брати, от, як треба виховувати дівчат, от, як і бути для них другом. Пишіть Олексію у Фейсбуці, він вам поради обов'язково надасть. Ми вам щиро дякуємо, гарного вам продовження дня.